Наш капитан Богдан Голышевский говорил, даже если мы начнем со скрипом, ну, первые матчи, то ничего не расстраиваемся, будем дальше работать и полуфинал, финал будем отыгрывать на все. И так получилось, что в полуфинале мы сделали все, тем более Шахтером, мы сказали, что мы отыграемся с ними. И вот мы отыграли за то, что было в группе у нас. Мы два раза проиграли им. Тут і отыгрались. Суб'єктивна думка медіа. Все ж таки на цьому турнірі, в фінальній частині, на сьогоднішній день це ваша найкраща гра. Якось ви так почали не дуже впевнено. На всій грі ми були єдиним колективом, єдиною командою. Ми були один за одного. Ми всі старались, всі віддавали свої сили. І заслужено перемогли. Було тяжело починати, але нам тренер дав установку, ми хотіли її повністю виконати. Сказав, коли у другого крайнього хава м'яч, щоб я замикав дальню, або у мене м'яч, він замикав дальню. Сказав сюди добігати. От добіжав і забив гол. Ну, ми вели з рахунком 2-0, напевно, додали ще в швидкості, додали ще в напорі і змогли забити ще цей м'яч. Нам тренер дав тактику, ми її виконали повністю. Частину цієї тактики – це активні фланги. Розкажи про неї більш докладно. Ну, нам сказав, що флангові гравці к двом центральним защитникам, а центральний нападаючий стояв сюди з опорним. І ми так перекривали, і вони не знали, що робити. І це повлияло, я думаю, дуже сильно на них. І щоб ми все время працювали вперед, щоб нам в зону забрасували, ми біжали, подавали, все робили. Какие-то коррективы тренерский штаб внес, на что обращал внимание? Ну да, ошибки там по защитникам сказал, чтобы смело играли, ну, шли на мяч. Больше в зоны нам давали, не боялись, а так больше ничего. Ну, останній гол забив Данило Сухоручка і записали на мене. Тож, Даня, це твій гол. 0-5, принциповий суперник, але якби півсправи зроблено. Ну так, цю гру ми вже забуваємо. У нас попереду фінал, ще невідомо з ким, але ми будемо виходити з новим настроєм. Ми віддамо всі сили для того, щоб виграти його. Це наш останній фінал, наша остання гра в академії. Ми вийдемо з усіма силами, ми вийдемо єдиним колективом. Ми зробимо все, щоб здобути максимальний результат.